Лівим флангом проривається Десна. Картушов, його пас. 1-0 на користь Десни. Владислав Калитвин це скористався пасом від Єгора Картушова. Владислав Калитвинцев забиває своїй колишній команді. 40-го хвилина цієї зустрічі. І, друзі, все логічно. Десна провела свою чергову, дуже стрімку і гостру контратаку. І знову класно себе проявили флангові гравці цієї команди. Як Картушов, так і Калитвинцев. Картушов віддав гольову передачу. Калитвинцев забив. За обома не встежили захисники «Динамо». Дивіться, як грає Бурда проти Картушова. Дає йому віддати цю передачу. Миколенко своєю чергою не встигає за динамічнішим у цьому епізоді Калитвинцевим. Все на швидкості, все в дотик, все чітко. І це гол для Десни, яка, друзі, заслужила цей м'яч цим першим таймом.